від щирого серця, юні серця. Нехай ніхто не ображає, нехай не кривдять діточок, нехай не лають за провини. Злетіли птахи та перетнулися шляхи. Для кожної дитини є в житті людина. Ти між прості муки, лучі мами не найти подруги. Мені дуже приємно тут бути, бачити усміхнені, щасливі обличчя дітей. Сьогодні свято, свято дитинства. Дитинство воно проходить швидко, а ми, дорослі, повинні його захистити. Захистити і зробити його щасливим. Ми будемо робити все це і продовжувати надалі допомагати і школі, допомагати всім нашим учням, дітям. Як минає печаль,